По-зимовому тепла погода та гарячі спогади трирічної давності. Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. Вітаю у студії Мальва Вовк. Далі у наших новинах дивіться про таке. Свято, що об'єднало Україну, сьогодні відзначають День гідності та свободи. Ігри героїв. У Львові змагалися поранені бійці АТО. Усі на медогляд. В області стартували дні профілактики онкологічних недуг серед жінок. Об'єднуємося, бо ми того варті. Протягом цього року на Львівщині вдалося утворити 67 територіальних громад. Згадати все. Сьогодні Україна відзначає День гідності та свободи. Рівно 3 роки тому революція назавжди змінила обличчя нашої країни. Сьогодні у всіх містах України вшановують тих, хто не побоявся кинути системі виклик, вимагаючи гідного життя. Учасниками цієї боротьби стали і герої нашого наступного сюжету. Велика сцена, синьо-жовтий стяг і здивовані погляди львів'ян. У місті кипить підготовка до події національного масштабу – святкування Дня гідності та свободи. І поки одні заклопотано зводять подіум для політиків, самі учасники Революції Гідності згадують миті трирічної давності. Кажуть, тоді писалася нова історія з новими героями. Ми в той час хотіли донести до київської влади, центральної влади, про те, що сьогодні українські студенти і молодь хоче європейського вибору, європейських традицій, цінностей. Серед тисяч інших за краще майбутнє для себе, своїх рідних і своєї країни на Майдан виходив і Юрій Вовкогон. Опісля ж революції чоловік відправився захищати батьківщину на передову. Та повернувшись звідти, очікуваних змін не побачив. Це, що зараз називають Євромайданом або революцією, хоча це насправді не був ні Євромайдан, ні революція, тому що ні Європа нікому сильно не розходилася, ні революції це не є, тому що у революції мають бути наслідки. А наслідків, як таке, окрім трагічної смерті цілої купи людей, воно поки що немає. Замість гучних слів і святкувань, каже Юрій, влада мала б рішуче діяти у напрямку допомоги захисникам. А ще – покарати винуватців кривавих подій. Водночас Юрій вірить у те, що щасливе завтра настане, бо ми того варті. Як 3 роки від часу Революції Гідності змінили Україну та життя простих львів'ян? Дивіться у нашій традиційній рубриці «Народ скаже». Знаєте, я вам скажу, стало гірше. Пенсії не піднімають, ціни все попіднімали, інфляція велика, країна вся в кредитах. А нам тільки обіцяють, що дадуть раніше. Не краще стало, я так думаю. Гинуть люди, діти гинуть наші, а щось толку немає. Зробили з людей ще нищими, ніж вони були. Відповідні реформи, звичайно, вони проводяться, але ми хочемо відразу, щоб все було досконало. Досконало потрібно вкладати кожен свою частину. Одна банда була, я думаю, що Порошенко дійде так, що то як, Чаушеску дійшов, то йому туди світить. Незламна сила духу. Бійці АТО, які вижили після важких поранень, взяли участь у іграх героїв у Львові. Цей спортивний турнір у своїх лавах зібрав 25 ветеранів війни з усіх куточків України. Вони змагалися в кросфіті. Це спортивна дисципліна, яка поєднує елементи важкої та легкої атлетики. Їхній міцності та витривалості можуть позаздрити навіть майстри спорту. Військовослужбовці, які ще донедавна тримали оборону на східних рубежах та отримали там важкі поранення, зійшлися позмагатися у спортивному турнірі. Попри протези та інвалідні візки, хлопці демонструють своє вміння перемагати. Серед учасників і 23-річний десантник Сергій. На війну хлопець пішов з перших днів. 2 роки тому потрапив під обстріл. Одна куля поцілила Сергію в голову, ще 4 влучили у спину. Тепер хлопець на інвалідному візку. Спорт це для себе. Це показати людям остальним, що неважливо, в якому стані можна рухатися, можна жити і можна все робити остальне. В іграх героїв бійці поділилися на 3 категорії – ті, хто з протезами, ті, хто на інвалідному візку та ті, хто не зазнали важких поранень. Загалом 25 учасників. Кожен виконував силові вправи. І на брусах підтягувались, і прес качали, і на швидкість справлялися. Були заліки як командні, так і особисті. Такий спортивний турнір є всеукраїнським. Його вже провели і в інших містах – у Києві, Харкові, Дніпрі та Миколаєві. Вже 5-й етап в Україні, далі будуть всеукраїнські ігри героїв у Києві в кінці року. Там в кінці року буде поїздка в Брюссель на показові змагання. Це як кидання виклику для військовослужбовців Альянсу НАТО. Організатори кажуть, хочуть докласти усіх зусиль, аби уже наступного року вийти на міжнародний рівень. Там наші хлопці зможуть помірятися силами з військовими країн-членів НАТО.
Трохи втихомирилися. Кількість ворожих обстрілів в зоні АТО за минулу добу різко знизилася. Загалом сепаратисти порушили режим припинення вогню лише 15 разів. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Двоє військовослужбовців отримали поранення. Сталося це під час обстрілів в Луганському та Авдіївці. Львів'янки на огляд. В області стартували дні профілактики онкологічних недуг серед жінок. Лікарі приголомшують. Щодня від раку молочної залози на Львівщині помирає одна жінка. А втрьох фіксують нові випадки злоякісних пухлин грудей та шийки матки. На жаль, щоп'ята пацієнтка звертається до медиків запізно, коли йдеться вже про ампутацію органу. Ну, це необхідно пройти. Необхідно, тому що якби я звернулася, ну, хай буде навіть рік тому, так, думаю, це десь вересень місяць, вона кастрюля почала збільшуватися. Може би обійшлося і без операції. І ми тому почали з хімії. Ну і операція мусила бути така, що видалили мені цілу грудь, видалили мені сильні вузли підпахові. Для молодих жінок варто пройти ультразвук залоз, а після 40 – мамографію. На превеликий жаль, 80% наших жінок не проходять такого обстеження. Аби привчити жінок періодично навідуватися до гінекологів, в області активно запрошують жіноцтво на огляди в лікарів. Оскільки весь успіх онкологів полягає в тому, щоб діагностувати хворобу в ранній стадії, від того залежить абсолютно багато інших успіхів для жінки. Зокрема, збереження її краси, збереження естетики після лікування, збереження її здоров'я, оскільки дає можливість ранна діагностика абсолютно вилікувати в багатьох відсотках цю патологію. Щороку на Львівщині онкологію молочної залози діагностують у 800 жінок. Найчастіше – після 50. 16% з хворих пацієнток не прожили з діагнозом рак більше року. Новини області та міста далі. Вийти на волю за 2 мільйони гривень. Таку заставу обрав суд як запобіжний захід для чиновника Львівської міської ради Юрія Гольця. Його військова прокуратура звинувачує у хабарництві. Нагадаємо, начальника міського управління житлового господарства Юрія Гольця затримали минулого тижня у Львові на вулиці Сахарова під час одержання ним хабара у розмірі 80 тисяч гривень. Ці гроші посадовець вимагав у приватного підприємця за сприяння в укладенні договорів на проведення капітального ремонту будинків та облаштування прибудинкових територій. Працівники Служби безпеки України кажуть, що стежили за діяльністю начальника міського управління житлового господарства Юрія Гольця майже рік. Протягом цього року на Львівщині вдалося утворити 67 територіальних громад. Голова Львівської облради Олександр Ганущин зазначив, що у кожному конкретному випадку обласна влада сідала із представниками територіальних громад за стіл перемовин. Ми вийшли на режим громадського обговорення з кожним районом, І ми фактично пройшли зміни до всіх районів, окрім Турківського, котрий прийматимемо завтра, я сподіваюся, приймемо, і Дрогобицького, і Сокальського. У цих районах, за словами голови облради, депутати ще не дійшли політичного консенсусу. А вже 18 грудня мешканці перших 6 об'єднаних громад Львівщини підуть на вибори. Наступного ж року, зазначив керманич Львівської облради, обласна влада візьме курс на впровадження програми енергозбереження на Львівщині. А це – роботи з утеплень фасадів будинків, дахів, заміну теплових мереж та модернізацію котелень. Відрубають майже всюди. Завтра, 22 листопада, не буде світла у 5 районах Львова. Пощастило лише мешканцям Галицького району. Там планових відключень світла не буде. Детальнішу інформацію ви зараз бачите на екрані. На кордоні з Польщею у пунктах пропуску стоять 280 автомобілів. Найбільше скупчення у Раворуській – 150 машин. Немає ажіотажу у Шегинях, Краковці, Смільниці та Грушеві. Музика сучасних героїв в рамках мистецького проекту «Пісні війни» вийшов у світ четвертий сингл, присвячений майданівцям. Детальніше про нього далі у новинах культури. Фронтова творчість. До третьої річниці початку Революції Гідності в рамках проекту «Пісні війни» народилася ще одна композиція, присвячена майданівцям. Її автор-десантник, боєць АТО Олександр Рожко виконав у дуеті з лідером гурту «Мандри» Фомою. Військовий каже, тема Революції Гідності йому неабияк близька, бо сам стояв із хлопцями на барикадах. Побачу знову вас, побачу ваші очі, і помолюсь майданівці за вас. Виникла ідея написати якраз пісню, яка би присвячувалась іменно майданівцям, які від першої секунди до сих пір продовжують боротися за Україну, в яких в серці живе Україна і в душі до сих пір палають шини Майдану.
До кінця цього року відбудуться ще дві пісенні прем'єри, а вже наступного у світ вийде цілий альбом пісень війни. У ньому звучатимуть 15 україномовних композицій, написаних українськими захисниками. Львів стає столицею вітчизняного волейболу і вперше приймає міжнародний турнір із невідомого наразі для нас Сумо. Новини спорту далі. Головні вампіри України. Львівські волейбольні кажани двічі на виїзді обіграли діючого чемпіона Харківський Локомотив і очолили турнірну таблицю. У першій грі господарі взяли перший сет, але потім здалися під натиском львів'ян 3-1 на користь галицьких кровопивць. Наступного дня гостей теж неможливо було зупинити. Підопічні Угіса Крастінша знову винесли головного конкурента і принципового суперника з рахунком 3-1. Після цього тріумфу кажани випереджають залізничників уже на 5 очок. Видовищно і демократично. Львів вперше приймав міжнародний турнір «Сумо», співорганізаторами якого виступила Львівська обласна федерація «Сумо» та громадська організація «Еволюція суспільства». Правила прості, як в футболі. Синій-красний, забіл ворота. «Сумо» вийшов, шагнув за ковір, коснувся, всі одразу становяться спеціалістами. Зрелище швидко, 20-30 секунд. Фактично є учасники зі всієї України, передбачений призовий фонд. Тобто фактично «Сумо» почало активно розвиватися в Львівській області. Призовий фонд склав 45 тисяч гривень. Змагалися в абсолюті і жінки, і чоловіки. Останні ще й мірялися силами у ваговій категорії до 85 кілограмів. Зокрема, багато є дзюдоїстів, які, власне, десь кажуть, що техніка сумо їм є близька, і вони можуть свої навики, які вони мають дзюдо, використати в безпосередньо в боротьбі сумо. Представникам інших видів єдиноборств доводилося звикати до боротьби на Дохіо. Несподівано було, тому що навіть мій товариш підійшов, каже, забув тобі сказати, що тут можна по лицю бити. Типа, як дзюдо сам воніть, а тут можна. Ну, несподіванка була честь. Але нічого, потім другий період вроді би втягнувся. Зовні спокійні, але насправді з мандражем виходили на сутички чемпіони Європи та світу. Іде тремтіння рук, виходить, на старті йде, коли йде велике переживання. Дійсно, якби переживання завжди воно мішає. Потрібно завжди бути врівноваженою. Ще з більшим хвилюванням українським сумоїстам доведеться боротися наступного року, коли вони братимуть участь у всесвітніх іграх. Оце так сила духу. 20-річний мешканець Львівщини Іван Маслюк, який хворіє на ДЦП, доїхав зі Львова до Лісабона на велосипеді. Таким чином хлопець довів, що обмежені фізичні можливості не повинні стати на заваді щастя та нових звершень. Його подорож тривала 3 місяці. Із міста Лева він разом із двома друзями вирушив 13 серпня. За цей час мандрівники подолали 12 країн та понад 5 тисяч кілометрів. Іван їхав на спеціально обладнаному велосипеді. Щодня доводилося долати майже 100 кілометрів. Атлантичний океан хлопець побачив 20 листопада. В Україні Іван Маслюк мріє започаткувати проект для підтримки людей, які мають такі ж труднощі, як і він. На зміну снігу – сонце. У вівторок синоптики обіцяють плюсову та сонячну температуру. Вночі стовпчик термометра показуватиме 3 градуси вище нуля. Вдень температура підскочить, становитиме плюс 9. Без опадів. А от щодо курсу валют – долар та євро за вихідні подешевшали. За курсом Нацбанку один американський зелений коштує 25 гривень 89 копійок. Євро – 27 гривень 52 копійки. Польський злотий теж різко знизився у ціні – 6 гривень 19 копійок. А хто зібрався у Боснію та Герцеговину відзначати тамтешній день загального договору про мир, то валюта цієї держави, одна конвертована марка, коштує 13 гривень 91 копійку. Є ще порох у галицьких порохівницях. За минулі вихідні у пологових будинках міста Лева на світ з'явилися 29 немовлят, з них 11 новонароджених дівчатка і 18 хлопчики. І на завершення гарного настрою вам у стрічку від бразильських папуг. Двоє птахів буквально підірвали інтернет своїм співом. Папуги довели, що вміють не лише розмовляти, а й співати. Послухайте самі. Це вся інформація на сьогодні. Добра вам та позитиву. Дивіться наші новини уже завтра, починаючи з 17-ї години. Побачимось.